Ось так, друзі, яблучка на кінець липня. Зараз покажу вам декілька сортів. Всі ростуть. Плоди набирають розмірів. Деревцята є різні. Але є. Ось таке дерево після нашої обрізки, яку ми проводили на початку лютого, кінець лютого. Хто там мені говорив, що плодів не буде, ви вирізали всі бруньки плодові, всі суцвіття. То ось дивіться, є яблучко, є. Переглядайте відео, як проводиться обрізка. Вивчайте. І отримуйте смачні врожаї в себе вдома. Ось є навіть трішки перевантажені гілочки. Потрібно було навіть робити опору. Ось так.